коли я дивився тут разом з нашими колегами в студії оцей включення речника міністра там заступника по посаді та міністерства, ну я починаю шкодувати, що знаєте, з дитинства не любив я цирку, часто туди не ходив, а то зараз був би кращим фахівцем з клоунади. Ви розумієте? А в них все хі-хі, в них все гра на публіку. У них посадити на півтора роки людину по туфтових звинуваченнях, від яких уже самі експерти відмовляються, і генпрокурор сам каже, що це повний безпреділ. Це в них не хі-хі-ха-ха. Стерненка на 7 років паяти по туфтовій, підведені під ці 300 гривень нещасні. Ну це ж просто, хто читає справу, той розуміє. По абсолютно туфтовій справі сфабриковані. Засадити молодого хлопця, при різному ставленні до нього немає значення це. На 7 років, це в них, розумієте, у них все якесь хі-хі-ха-ха. І тут нас хі-хі-ха-ха, народний гнів, дійсно, ну давайте посміємося разом. Боже мій, народний гнів вийшов на арену. Давайте будемо висміювати це. Знаєте, за тим хі-хі-ха-ха насправді криється оця абсолютно глухість і тупість теперішньої влади, яка не може в свою голову обмежену вкласти одну просту річ. Чим більше вони не чують, тим більше шибок стоїть на черзі. І це не просто тому, що комусь так це хочеться, а тому, що є певна нормальна, природня, органічна динаміка і процес нарощення дійсно народного гніву. Дійсно обурення, дійсно незадоволення абсолютним безпреділом, беззаконням, там відсутністю справедливості, кривосуддям, правосуддям, лівосуддям і так далі, і так далі. Мене в цій історії найбільше, знаєте, в перший день по свіжих слідах, коли я давав свій коментар, я вже в таку метафору, яка називається фасадне мислення. Вони сильно переживають обмальовані фасади. В них оце фасадне мислення, як вони виглядають, а не якими вони є всередині, гнилими, прогнилими, некорумпованими і абсолютно аморальними і цинічними, оце процвітає. Звичайно, що, знаєте, шибку можна вставити, а півтора роки от тій людині, про яку ми сьогодні півгодини говоримо, хто верне? Відмити оцей фасад від якихось балончиків, це ж можна за один день. Взяв собі в руки доместос, пральний порошок, щітку і на завтра чисти. А 7 років людина має відсидіти Стерненко. Хто це верне? Тому оцим фасадним мисленням вони насправді повністю закрилися від суспільства. І я при тому всьому, моєму негативному ставленні до некрасивих картинок, я не отримую задоволення від помальованого Офісу Президента, як і всі нормальні люди. Але я наголошую, шановні друзі, немає естетично красивих протестів. Якщо ви подивитеся протести у Франції, то, перепрошую, там перевернуті машини горять і вітрини побиті. Так, це некрасиво. Подивитися будь-які революційні здвиги, а на Революції Гідності виколупувати з бетону бруківку і нею кидатися. Було це красиво? Чи водою на 20-градусний мороз поливати з водометів людей? Це що, було красиво? Не існує естетики протесту. І завжди, власне, на цьому буде грати кожна влада. Тому що вона має виключне право і можливості, інструменти повернути все тільки на свою користь. Коли в тебе є 5 тисяч людей, завжди знайдеться хтось один, трошки дурненький, радикальний, може накручений, може на куражі, який може вчинити щось, що дискредитує 5 тисяч людей. А якщо такого і не знайдеться, то в нашої доблесної міліції з їхніми досвідами дискредитації всіх і вся, завжди знайдеться один, хто пізніше прибіжить, домалює свастику, це зніме і запустить на весь світ. Тому, якщо держава чи влада захоче дискредитувати протест, вона завжди це зможе зробити. Тому що там, де є масовий здвиг, там неможливо убезпечитися від, знаєте, такої краси, естетики, і що всім це гарно подобалося. Тому за цим фасадним мисленням, знаєте, не треба ховати оцю просто неспроможність влади відчути градус напруги в суспільстві. І оці всі неполітичні методи, які є некрасиві, безумовно, вони працюють лише тоді, коли політичні вичерпуються. А я стверджую, що в українському суспільстві назріває чітке відчуття, що будь-які політичні методи, шановні друзі, не працюють. Скільки ще на мирні мітинги з музикою і з гітарами під СІЗО будуть збиратися люди, щоб це міністерство і нарешті прокуратура почули,
що по туфтовій справі людину не можна маринувати в СІЗО другий рік. Скільки ще ситуації? Тоді треба політична відставка тому, міністра. Так, а президент залежить від цього міністра, бо міністр став суперпливовий. І ми тут бачимо оцю... Ну, давайте чесно говорити суспільству. Ми тут бачимо оцю гру в свій власний захист. Вони захищаються, вони завжди будуть дискредитовувати радикальні протести, вони будуть показувати їх немирними і так далі. А будь-які протести передбачають дуже жорстке попередження владі. Якщо влада чує це, вона зробить все, аби на наступний протест люди прийшли з плакатом, хай це без дежав'ю, але з плакатом вдячності за те, що дослухались і потиснули руки і розійшлися. Але в нас, я бачу, позиція страуса, позиція запхати голову в пісок, і я нічого не бачу, нічого не чую. А по цьому, перепрошую, на тому надзвичайному, як ви там називаєте, цьому засіданню, слухайте, ви що, чокнулися зовсім там в Верховній Раді? Ні, ну ви серйозно, ні, тобто серйозно мають депутати з усієї країни зібратися і засудити акт вандалізму, видішлі, вандалізмом є обмалювати. Я розумію, що це некрасиво, але вже ж відмили, все вже, шибку вставили за півдня. Слухайте, крім того, як на то пішло, то, ну, якщо на то пішло, а хто є власником цих всіх споруд, перепрошую? Ми. Український народ. Вони, ці протестуючі, не прийшли під приватний будинок міністра Єрмака чи президента. Йому його приватну шибку не збили, його приватний паркан не понамальовували, хоча я вважаю, що до публічних осіб і це має право суспільство робити, аби якось достукатися, бо воно ж глухе. Розумієте? Це є так, це урядові споруди державного значення, але ми є власником, вони утримуються за наш кошт, вони є власністю українського народу, вигляді платника податків. Хотіли знесли під ноль, хотіли відбудували. Це що, приватна власність Єрмака? Чи це приватна власність президента, що прям ай-яй-яй? Я би казав, знаєте, істина десь посередині. Я проти того, аби надмірно некрасивими акціями дискредитовувати саму ідею протесту. Безумовно, і організатори, я так думаю, якщо вони нас чують, організатори повинні звернутися на наступний раз до всіх своїх учасників, прихильників, просто з публічним закликом уникати від якихось таких провокативних дій. Це буде дуже розумно і зріло. Але з іншого боку, я проти травлі, щоб, знаєте, показувати будь-які українські протести мало не агалтєлими, якимись неофашистськими і так далі. Тому що якраз там дискредитовується святе право суспільства на неполітичні методи, на жорсткий протест, а особливо до влади, яка і глуха, і навіть цього вже навіть і не приховує. Тому десь посередині, я думаю, істина і би мала бути.